У школу з екстримом у Кривому Розі учням щодня доводиться ходити через аварійний міст. Опори на ньому давно поржавіли, а дошки прогнили. Люди самі латають переправу, та цього замало. У якому стані міст, знає наша Тетяна Полякова. У місцевих дітей ранок починається зі справжньої смуги перешкод. І це не уроки фізкультури. На їх шляху став аварійний міст. Анастасія щодня діставала школи підвісним мостом. Обходити, каже, далеко, кілометра 4. Та останнім часом переправу оминає, бо та дірява ще й гойдається під ногами. Тут провалені доски і, каже, доска гніває. А там далі у нас йдуть гніві доски і гніві железні перепльоти, що робить ще опасніше, так як там глибше річка. А якщо упасть в цю річку, то витягнутися з неї самостійно фактично нереально. Побудували міст півстоліття тому для працівників місцевої шахти. Вони ж його й ремонтували, доки підприємство не закрили. Відтоді люди латають переправу самі. Це вже як традиція перед початком навчального року. Взяли кілограм-два гвоздів, у кого які є доски, яке що принесли, ось ж бачите, понабивали, позбивали, стягли, де проволоку, де що, все. Та цього вже недостатньо, кажуть місцеві. Металеві опори мосту заржавіли, а дошки гниють. Ну, в тому году, то в маї місяці, я йшов від батьків додому. Ну, йшов і під ногою лопається доска, я просто провалююся. Ну, додому-то я дійшов нормально, а на вечір розпухла нога у мене. Ну, поїхали в тисячку, і у мене розрив зв'язки. Ну, і від того 2 неділі на костилях. Місцеві кажуть, без мосту вони наче відрізані від цивілізації. У нас там аптеки, школи, магазини, дітські сади, там все. У нас тут люди ходять, а тут нікого і нічого нема, нам ніхто не допоможе. Це ми на вас надіємося. Один кіоск стоїть. Один кіоск з хлібом. Люди прохали полагодити переправу і в міських депутатів, і в райраді, та марно. Деталям чиновники пояснили, за міст вони не відповідають. Попри це пообіцяли, його відремонтують. Проте не самі. Проситимуть допомоги у місцевих підприємств. Дефектний акт буде зроблений до понеділка, і ми надіємося, що після того, як буде зроблений дефектний акт, ми будемо збирати матеріали для проведення ремонтних робіт. Ремонтні роботи теж будемо робити силами промислових підприємств міста. Реконструкцію мосту планують провести до настання зими, а поки люди ходитимуть в обхід. Тетяна Полякова, Віктор Степанов, деталі.